Можу сказати, що оцінка надана ситуації щодо ситуації в Дніпрі. Прийнято рішення щодо розформування полка поліції особливого призначення в ГУМП Дніпропетровської області. Тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення, інші кадрові рішення щодо створення там окремих рот для виконання специфічних функцій, там охорона фізліс і інше. Всі співробітники полка поліції особового призначення будуть переведені без виключення в бригаду «Лють» для виконання поставлених задач безпосередньо бригадою. Ті особи, поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть звільнені з врученням повісток. Якщо говорити про специфіку і задачі, які виконують поліція особливого призначення зараз під час військового стану, це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли поліцією надано право виконувати задачі з оборони держави. Да, ми входили в принципі всі сили поліції, входили сили безпеки та оборони. Але ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ, відповідно до Верховної Ради, до народних депутатів. Вони нас підтримали і надали право. І в законі про національну поліцію вказано про те, що поліція особливого призначення, це поліція особливого призначення при головних управлінь чи бригада «Лють», «Корт», мають право виконувати задачі з оборони держави. Тобто наступального характеру, оборонного характеру, в угруповання військ. Зміни в закон про національну поліцію, в закон про оборону України внесені були ще в минулому році. І з того часу поліцейські, поліції особового призначення мають право виконувати ці задачі, про які я казав. Тобто вони з минулого року стали комбатантами. Зараз вже, якщо казати про комплектування бригади «Лють» з інших регіонів держави, з інших з поліцейських підрозділів поліції особливого призначення. Так, ми сьогодні маємо завдання збільшення штатної чисельності штурмової бригади «Лють». Ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони. І ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з поліцейських поліції особливого призначення. Це Кремінь, це самі підготовлені на сьогоднішній день поліцейські національної поліції. Вони мають бути взірцем. Вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським. Тому що у нас до бригади «Лють» відкритий конкурс і цивільної молоді, і з поліцейських національної поліції. Тобто не тільки поліція особливого призначення має право і зобов'язаний прийти в бригаду «Лють». Всі поліцейські мають право. І ми всім зараз проводимо рекрутинг і призиваємо прийти захищати державу в складі бригади «Лють». Під централізованим керівництвом. Це рішення тому і приймається, для того, щоб була бригада потужна, єдина і під єдиним керівництвом. Безпосередньо так вони підпорядковані, бригада «Лють» підпорядкована в районах бойових дій військовому командуванню. Щодо цього відео і відео там, де був присутній один із керівників головного управління, він особисто після цієї розмови, він написав рапорт, буду переведений в штурмову бригаду «Лють» на одну із керівних посад.